Свою роботу розпочали американські лікарі, що приїхали на Закарпаття, аби надати консультації та необхідну медичну допомогу місцевим жителям. Лікарі міжнародної організації на Україні вперше. Вони взагалі в Україні перший раз приїхали, і це досить така хороша місія лікарів. Вони їздять по цілому світу, і я радий, що нам вдалося з ними зв'язатися і запросити їх в Україну. Кожен охочий може прийти або почути фахову думку закордонних лікарів. Люди, хто мають бажання, вони можуть сюди прийти, і вони записуються, тут жива черга. І тут реєстратори, вони направляють, куди йти. Тим, хто все ж таки вирішив обстежитися, пропонують заповнити ось такий от бланк. Ну, звичайно ж, перед тим його перечитати. Якщо людина погоджується з усіма умовами, вона повинна поставити своє ім'я та прізвище, ну і, звичайно ж, дату сьогоднішнього дня. Перед початком огляду у спеціалістів кожному пацієнту виміряють тиск, температуру тіла та пульс. Далі вже направляють до вузькокваліфікованих американських та українських лікарів. З Америки у нас є стоматолог, терапевт, сімейний лікар, гастроентеролог. Із терапевтів два, гастроентеролог один, а потім такий називається лікарняня. Такой врач, который специализируется в людей, которые надо лечь в больнице. Украинские врачи, невропатолог, гинеколог, хирург, дерматолог и терапевт. И стоматолог. До слова, ініціаторами такої благодійної акції для жителів Мукачева стала спілка учасників АТО «Мукачівщина». Разом з благодійним фондом «Доторкнись життя» вдалося організувати прийом не тільки для учасників АТО, але й для усіх бажаючих. Ну, то хорошо, що приїжджають з-за кордону врачі безплатно, тим більше обслідують то все. Дуже все культурно, дуже мені подобається. Щодо лікарів, то, як кажуть самі, раді допомогти українцям. Ми тут від організації «Відновлена надія» приїхали до України з медичною допомогою. Це відділ клініки, це офтальмологічна частина, тобто ми можемо перевірити зір та надати рецепт для окулярів. Окуляри пацієнтам, яким вони необхідні, можуть видати на місці. Я в Америці працюю сімейним лікарем, тобто надаю нагальну допомогу тим, хто її потребує. Але ми не є спеціалістами вузького профілю. При необхідності перенаправляємо до потрібних спеціалістів. Та якщо пацієнти звертаються з гострими захворюваннями, з болями в м'язах та іншими проблемами, ми їм допомагаємо. Лікарі працюватимуть 20 липня, а також 24, 25 та 26.